Вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося на дуже важливу і актуальну тему, яка стосується запровадження нової моделі в Україні і, власне, в Закарпатті соціального захисту населення. Про це нам розкаже начальник головного управління Національної соціальної сервісної служби України в Закарпатській області Михайло Петрішка. Вітаю вас. Доброго дня. Що ж, маємо нову структуру у сфері соціального захисту, нову, можна сказати, модель, так, яка називається Національна соціальна сервісна служба. Що це, власне, за орган? Для чого він створений? Саме так, ще наприкінці минулого року було утворено Національну соціальну сервісну службу України як центральний орган виконавчої влади, на який безпосередньо покладено повноваження щодо реалізації державної політики, щодо забезпечення і здійснення державного контролю за дотриманням вимог законодавства під час призначення розгляду питання і виплати державних допомог, тобто соціальної підтримки, також під час надання соціальних послуг, тобто безпосередньої якості надання соціальних послуг і забезпечення дотримання прав дітей, а також інші повноваження у сфері соціального захисту населення, які поки що на сьогоднішній день залишаються у місцевих органів соціального захисту. І безпосередньо в області, фактично з 1 липня 2021 року, вже створений він і запрацював безпосередньо вже з формуванням і виконанням своїх основних завдань і функцій Головне управління Національної соціальної сервісної служби у Закарпатській області. Власне, в Закарпатській області запрацювало це Головне управління. Які основні його завдання? На сьогоднішній день, відповідно до положення про головне управління в Закарпатській області, основні завдання, які ставляться перед працівниками даного управління, є безпосередньо здійснення державного контролю за дотриманням вимог законодавства під час тих напрямків, які я озвучив. Це соціальна підтримка, надання соціальних послуг і дотримання прав дітей. Якщо ширше говорити, то питання дотримання законодавства під час надання соціальної підтримки, то це і перевірка правильності обрахунку тієї чи іншої допомоги, пільги, субсидії, правильність визначення розміру, якщо були зайво виплачені кошти чи забезпечено повернення таких коштів до державного бюджету, в тому числі, чи взагалі правильно розраховано, чи людина десь не обмежені її права, або, наприклад, вона має право на якусь допомогу, їй відмовили в цій допомозі, або ж неправильно встановлений розмір тієї чи іншої допомоги. Якщо говорити про соціальні послуги, то це безпосередньо і соціальне обслуговування населення на рівні територіальної громади, надання базових соціальних послуг в кожній територіальній громаді і безпосередній моніторинг якості надання таких послуг. І так само правомірність відмови у наданні тих чи інших соціальних послуг, або ж аналіз, чи ця послуга надається на платній основі або безоплатній основі, тобто вивчення самої послуги з різного боку для того, щоб гарантувати отримувачу такої послуги його право на безоплатну чи відповідної якості соціальну послугу. І з питань дотримання прав дітей є так само визначено, які питання ми будемо розглядати. В більшості вони стосуються дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, інші діти, які перебувають на обліку, які потрапили у складні життєві обставини. В тому числі дотримання прав дітей, які на сьогоднішній день перебувають в закладах із цілодобовим перебуванням інтернатного типу та інших, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, інші форми сімейного виховання. Ну, а власне, яка доля департаментів соціального захисту при обласних радах в регіонах? Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації, він фактично як працював, так і продовжує свою роботу. Частина працівників, які були скорочені, вони відповідно перейшли на роботу в головне управління. Департамент, так само, як і управління соціального захисту населення в районних державних адміністраціях і міськвиконкомах, де вони є створені, вони продовжують виконувати свою роботу і свої основні завдання, функції, які покладені перед ними. В частині призначення, розгляду призначення виплати усіх видів державних допомог,
пільг, субсидій, в тому числі забезпечення інших соціальних гарантій по пільгових категоріях, таких як там учасники бойових дій, особи з інвалідністю та інші категорії пільгові. І з наступного року, фактично, з початку 2022 року, як це передбачено концепцією реформування органів соціального захисту населення, ці повноваження мали би перейти до обласного і районних управлінь Національної соціальної сервісної служби України. І до кінця року, як я вже зазначив, поки що департаменти управління виконують свої функції в тому обсязі, який є. За головним управлінням паралельно передбачено здійснення державного контролю, який я вже озвучив, за дотриманням прав людини і недопущення порушення законодавства при розгляді, призначенні, виплати допомоги або ж надання послуги ті чи інші категорії. Ну, які, власне, повноваження матимуть представники нової служби? І якщо говорити про механізм, да, реалізації тих повноважень, які на сьогоднішній день визначені, положення про головне управління, то працівники головного управління мають право здійснювати планові або позапланові перевірки. Планова перевірка формується вона відповідно до плану, який затверджується Національною соціальною сервісною службою відповідно на цілий рік. На сьогодні ми маємо фактично другу половину півріччя. Ми вже приступили до формування такого плану, передбачимо відповідно об'єкти, які можна буде перевірити, це в тому числі органи соцзахисту населення, місцевих держадміністрацій, органів самоврядування, служби у справах дітей і надавачі соціальних послуг безпосередньо. І якщо говорити в принципі, то по плановій перевірці вона буде проводитися відповідно до конкретного плану. Якщо говорити про позапланові перевірки, то у разі, якщо буде, вірніше, надійде якесь звернення до головного управління, чи скарга від громадян, чи звернення від органу виконавчої влади, чи органу самоврядування, що є ті чи інші якісь обставини або факти, які свідчать про порушення права отримувача допомоги чи отримувача соціальної послуги в тому чи іншому можливому десь варіанті порушення його права чи у визначенні розміру, то відповідно ми маємо право так само здійснювати позапланову перевірку із ознайомленням з особовою справою, отримуючи допомогу для того, щоб вивчити всі обставини, чи дійсно відбувся якийсь факт порушення прав, отримуючи допомоги. Чи потребують працівники соцсфери, соцслужби нової якогось перенавчання або підвищення кваліфікації? Ну, практично всі працівники, які на сьогоднішній день перейшли в головне управління нацслужби, вони працювали у департаменті соціального захисту населення і безпосередньо вже декілька років працювали в цій сфері і дотичні безпосередньо і до питання призначення, виплати допомог, пільг, субсидій, і до питання надання соціальних послуг, і до питання роботи з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто, фактично, фахівці готові. Є, звичайно, великий об'єм нормативно-правової бази, який необхідно проаналізувати і для того, щоб сформувати ті можливі ризикові зони і вже розуміти, де ж все ж таки можуть найчастіше виникати у нас порушення прав особи, яка подає звернення про отримання допомоги або послуги. І на сьогоднішній день, по суті, навчання як такого потреби в навчанні немає. Звичайно, вже буде в ході проведення перевірки, в ході роботи головного управління буде формуватися і практичний досвід працівників, і в тому числі і шляхом обміну десь якимось практичними навичками з іншими областями. Що буде в перспективі і у краї щодо розвитку служби, і на рівні країни? Ну, на сьогоднішній день у нас в головному управлінні працює 7 штатних працівників, що в серпні до нас ще приєднається. Розраховуємо десь ще на 3-4 працівників, і фактично у нас буде вже укомплектовано майже десь на 85% головне управління. В структурі головного управління буде вже є передбачено 2 сектори. Один сектор – це сектор здійснення державного контролю за дотриманням законодавства під час надання соціальної підтримки і надання соціальних послуг. І другий сектор – це безпосередньо сектор, який буде моніторити дотримання прав дітей.
В такому форматі ми пропрацюємо до кінця поточного року і з наступного року очікуємо вже наступний етап реформи органів соціального захисту населення і тоді отримаємо ще повноваження щодо призначення розгляду питання призначення виплати і нарахування допомог, пільг, субсидій та інших державних соціальних гарантій, які передбачені нормативно-правовими актами і відповідно з якими на сьогоднішній день працюють місцеві органи соцзахисту. В цілому по завершенню реформи в Україні на сьогоднішній день у нас є Міністерство соціальної політики, є центральний орган виконавчої влади Національна соціальна сервісна служба України, є вже практично в більшості областей утворені головні управління національної служби і органи соцзахисту, які продовжують свою роботу, в подальшому вже з наступного року повинні по суті перейти до Національної служби України. Ну і в кінцевому рахунку, чим буде відрізнятися нова соціальна служба від Департаменту соціального захисту населення? Відрізнятися буде, в принципі, тут є одна така відмінність, яка все ж таки після завершення цієї реформи залишиться. Це в основному, що функції, які передбачені і виплат, функції, які передбачені і мають бути гарантовані державою і відповідно здійснюватися виплати за рахунок коштів державного бюджету, то ці повноваження перейдуть безпосередньо до Мінсоцполітики Національної служби територіальних підрозділів, а питання регіонального характеру, такі як, там, наприклад, ви знаєте, питання оздоровлення дітей, регіональна програма оздоровлення дітей, регіональна програма надання якихось додаткових соціальних гарантій мешканцям області, в тому числі інші соціальні програми, пов'язані з протидією домашнім насильством, протидією торгівлю людьми і інші соціальні програми, вони залишаться у виконанні Департаменту соціального захисту населення і на місцевому рівні так само. Ну, в цілому це пов'язано з тим, що ви знаєте, да, в Закарпатті утворено на сьогоднішній день вже майже 64 територіальні громади. І з початком фактично роботи територіальних громад, відповідно до закону України про соціальні послуги, територіальним громадам всієї країни передано значну частину повноважень і завдань в соціальному захисті населення, в тому числі щодо прийому документів. Основний аспект – це те, що отримувачу допомоги стало більш зручніше і комфортніше, тому що йому немає потреби на сьогоднішній день їхати в районний центр для того, щоб подати заяву на отримання допомоги, пільги, субсидій безпосередньо через районне управління соцзахисту або через міське управління соцзахисту. Це можна здійснити вже безпосередньо у територіальній громаді через уповноважену особу сільської ради або ж через старосту, або якщо є створений центр надання адміністративних послуг або центр надання соціальних послуг. Тобто послуга наближена більше до людини, і людині немає потреби витрачати і час, і кошти, звичайно, і десь моментами навіть і свої нерви для того, щоб подати документи, отримати гарантовану державну допомогу. А які ще переваги будуть мати мешканці міст, громад? Ну, в першу чергу, це наближеність послуги по прийому документів у громад. По-друге, закон України про соціальні послуги надає можливість кожній громаді розширювати той перелік базових соціальних послуг, які вони можуть надавати на рівні громади. Тобто це і створення послуги денного догляду за особами похилого віку, створення центрів стаціонарного догляду для осіб з інвалідністю, осіб похилого віку. Це такі приватні маленькі, комунальні маленькі пансіонати, в тому числі послуги денного догляду для дітей з інвалідністю. Відповідно, консультативні служби, які повинні виявляти не тільки дітей, а й осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, залишилися самотніми або ж особи з інвалідністю, які потребують додаткової якоїсь допомоги, відповідно, моніторити ситуацію по громаді і виявляти таких осіб і надавати їм можливість отримати від держави, в першу чергу, і від територіальних громад додаткову соціальну підтримку. Що ж, дякуємо за таку інформативну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», попереду ще багато цікавого.